гранати кидають, ви шо? Ви мені поясніть одну таку просту річ. Ви говорите постійно війна, війна, акцентуєте на цьому свою увагу. Ви скажіть, роботи поменшало в голові, коли розпочалося повномасштабне вторгнення? Сергій Миколаївич, ви мені особисто скажіть, як я бачила газету, у вас апарат перевищує Жошків. У вас люди для цього є. 29 посадників. Скажіть, ви більше наробляєте, ніж хлопці пішов окопа? Скажіть мені, будь ласка. А в базу два рази більше заробітна плата. Не можна зрівняти. А чому влада не платить хлопцям? Ви знаєте, ці хлопці такі озлоблені на всю владу, що це жах. Я вірю і думаю, чого вони там сидять, а не йдуть туди, де вони повинні. Вони сюди вже скоро прийдуть. Хай приїдуть. Главне Бог, щоб вони швидше прийшли. Главне Бог, щоб вони швидше прийшли. Конкретно, по даному проєкту рішення, є якісь зауваження? Зробіть зміни на 100%. Сергій Миколаївич, зробіть менше. Ми почули. Ставимо на голосування проєкт рішення про умови оплати праці сільського голови. Прошу голосувати, шановні. Я заявляю конфлікт інтересів, справу голосувати. А я поки нічого? Так? Не голосувати. Ні, голосую. Ага. Я маю право голосувати. Я заявила конфлікт інтересів, я маю право голосувати. Сидівці. За. Сіва Кондрій. Так. Проти. Дешевий, Бондаренко, Болицько, Фрута, Лозівська, Каковська, Крутій.